У Чернівцях завершили поточний ремонт ділянки дороги на вулиці Вокзальній, колишня Гагаріна. Як зазначає департамент інфраструктури та благоустрою, на відрізку від будинку номер 45 до будинку номер 75 не тільки перемостили бруківку, а й значно посилили основу. Сьогодні на ділянці тривало прибирання, а вже з 17-ї години рух ділянкою було відновлено. Департамент також подякував підряднику за дотримання термінів і додали, що це не кінець. І підрядник вже приступив до ремонту протилежної частини дороги у зворотньому напрямку від будинку номер 75 до будинку номер 45. Водіїв просять враховувати це під час планування своїх маршрутів.